Дагерт. На 24 години підбивають перші підсумки вівторка 18 грудня у студії Юлія Леврісюк. Світські хроніки з Євгеном Кошаком та Віолетою Триковою. З понеділка по четвер о 22.10. Смакуйте світські хроніки з торговою маркою Хенесі. Дивіться далі. Криваві війни організованої злочинності. Розслідування Інтерполу на телеканалі Тоніс. На телеканалі.
на Літоніс прогноз погоди на середу 19 грудня. На заході де-не-де сонце з'являтиметься з-за хмару. У північній частині країни місцями захмарене небо. В Житомирі температура в день підвищиться до 1 градусу нуля до мінус 2. У центральному регіоні переважатиме хмарна погода. Можливі прояснення у Вінниці. Очікують 1. В східному регіоні хмаритиме без прояснень. У Харкові температура змінюватиметься від мінус 3 час. На півдні спостерігатиметься мінлива хмарність. В Одесі показники термометрів підвищаться до 2. На останок про погоду в столичному регіоні. У Києві та області в день мінус 1, плюс 1. Дощитиме. Уночі до мінус 2. Вітер північно-західний 3-6 метрів на секунду. Стежте за нашими прогнозами. Добрий вечір. Ви дивитесь Тоніс, ефірі 24 години. Перші підсумки п'ятниці, 22 січня. У студії Юлія Лаврісюк. Спочатку стисло про головне. Новий герой України Степанові Бандері присвоїли це звання посмертно. Взяли не ту ноту. Хто відповість за помилки в національному гімні? Покажи їй своє обличчя, і вона скаже, як тебе звати. В Японії винайшли камери, які знають людей в лице. У Києві 18.30, 21 листопада, це перший пожежу. Тя після шокового продовжуємо на Лоїкоці. Ці 4 години мають подругу. Амер наречений невдаха побив. Свята на Тонісі. Іронія долі Барбари Брильської. В останній день року о 21-й рівно на Тонісі. Вибрати якісні товари. Приготувати смачні страви. Зробити стильні речі власноруч. Як підготувати авто до зими. І як виховати генія? Набувайте цінного досвіду з країною порад. По буднях о 16-й рівно на телеканалі Тоніс. Ми знаємо ваші проблеми. Ми говоримо про злободенне. Ми показуємо справжнє життя. Служба новин «Соціальний пульс» по буднях о 15-й рівно, о 18.30 та о 21-й рівно. Вас хвилює наближення пенсії? Яку пенсію ви матимете завтра? Чи вистачить грошей у вашому гаманці? Все про пенсійну реформу у програмі «Соціальний статус» щопонеділка на телеканалі «Тоніс». Погана поведінка дитини не дає вам спокою? Вона схватилась, побіжала там куди-то, на штору поцепилась, там залізла куди-то, пригнула. Не можете знайти з малюком спільної мови?
Он не хочет заниматься речью. Ты пытаешься с ним проговаривать губами. Придивіться, прислухайтеся та проаналізуйте свій підхід до виховання із новою програмою «Щоденник для батьків». Незабаром на телеканалі «Тоніс». Хорошими батьками бути легко. Як вибрати якісні товари? Приготувати смачні страви? Зробити стильні речі власноруч? Як підготувати авто до зими? І як виховати генія? Набувайте цінного досвіду з країною порад. По буднях о 16:00 рівно на телеканалі «Тоніс». Генеральний партнер показу – «Лес Спун». Завжди на крок попереду. Ми знаємо ваші проблеми. Ми говоримо про злободенне. Ми показуємо справжнє життя. Служба новин «Соціальний пульс» по буднях о 15:00 рівно, о 18:30 та о 21:00 рівно.